Українське суспільство не було готове. Перш за все, український політикум не був готовий ставити, перш за все, не партійні інтереси, не інтереси якогось одного прошарку, а інтереси нації і держави понад все. Сьогодні, слава Богу, ми усвідомлюємо це під час війни. Тому сьогодні ми всі критикуємо, ми бачимо недоліки, ми бачимо великі проколи, але ми навчилися тримати себе в руках до остаточної перемоги. Ми поставили національні і державні інтереси вище партійних, особистих або майново-верствових. На той момент нація не доросла, в тому числі доросли політичні провідники.